полтора года назад на этом месте, в районе первого КП, был просто пустырь. Здесь когда-то давно была спортивная площадка, но со временем она пришла в негодность, ее забросили. И силами Центра «Спорт для всех», силами Вигилс культуры этого спорта, с помощью наших городских властей, мы за эти полтора года отремонтировали, восстановили и полностью сделали новую площадку. Сейчас здесь уже получается огромный комплекс. Здесь находится и тренажерная площадка, и комплекс волейбольно-баскетбольно-футбольная площадка, огороженная с резиновым покрытием. Поэтому все, кто участвовал в этом проекте, в строительстве, в усовершенствовании, в проектировании, всем хочу сказать спасибо. Особенно хочу отметить наших ремонтников, которые состоят в штате Центра «Спорт для всех», которые с самого начала были на этой площадке. Все строительные работы были проведены ихними руками, все сварочные работы, установка тренажеров, покраска, все было сделано ими. Ну и, конечно же, по сегодняшний день ребята продолжают обслуживать эту площадку, стараемся содержать ее в чистоте, в порядке, вовремя ремонтировать поломанные тренажеры. Неможливо не зазначити, що з кожним роком все більша кількість юнаків та дівчат долучається до спортивного руху у нашому Подільську. Юні містяни прагнуть займатися спортом та покращувати свою фізичну активність. Тому відділ фізичної культури та спорту Подільської міської ради разом з міською владою роблять усе можливе для того, щоб наша молодь була здорова, сильна та витривала. Наразі у Подільську функціонує 8 спортивних майданчиків у різних мікрорайонах міста, на яких регулярно проводяться спортивні заходи, які збирають довкола себе шанувальників активного відпочинку. Усі ми знаємо, що майже кожен тиждень «Спорт для всіх» проводить яскраві заходи для молоді нашого міста. Але мало хто знає, що за ось цим усім стоїть робота десятків людей. Розкажіть, будь ласка, про ваших працівників. Как вы заметили, Центр «Спорт для всех» проводит постоянно спортивно-оздоровительные соревнования на наших площадках, поэтому для того, чтобы эти соревнования проводились без травм, чтобы это было все красиво, чтобы было уютно, комфортно для зрителей, для играющих, для занимающихся, то задействованы весь наш персонал ремонтников для того, чтобы содержать все тренажеры, все скамейки, все площадки содержать в хорошем состоянии. Скажіть, а скільки на балансі організації «Спорт для всіх» спортивних майданчиків в нашому місті? На даний момент у нас 8 спортивних об'єктів по місту. Це 3 на Войнамгородке, 4 на Черемушках мікрорайоні і 1 на Комсомольській. І в ближайші дні починається стройка нового объекта, это будет 9-й по счету, это в районе ЖД-клуба. Сегодня начинается закладываться фундамент под тренажеры, очищается площадка для волейбола. Через неделю-две будет выравниваться покрытие на футбольном поле. И я думаю, что в ближайшее время мы запустим спортивную площадку на ЖД-клубе. Скажіть, а чи важко утримувати ось оцю усю красу, адже потрібні ще які фінанси? Чи відчуваєте ви підтримку міської влади? Как вы заметили, все площадки у нас всегда свежепокрашены. Каждый год у нас выделяется весной деньги на косметический ремонт, на то, чтобы покрасить тренажеры, ограждения, на то, чтобы сделать побелку всех бордюров. Ну и, конечно же, если происходит поломка тренажеров, то местная власть идет навстречу, выделяет деньги для того, чтобы отремонтировать тренажеры. И когда у нас возникают новые идейки, мы хотим где-то что-то облагородить, где-то что-то усовершенствовать. То же самое, местная власть всегда идет навстречу, всегда по нуждам выделяет деньги для того, чтобы улучшить площадку и сделать более комфортнее места для занятий и для отдыха на наших спортивных объектах. Також хочеться підкреслити той факт, що В'ячеслав Коніхов ще з 2005 року підтримує спортивний рух у Подільську, тоді що Котовську, залучаючи велику кількість юнаків та дівчат до здорового способу життя. Розкажіть, як саме розпочався спортивний рух у нашому місті?
Ну, началось очень давно. Я помню, когда я открывал спортклуб «Аккорд», это 2005 год, и тогда уже было понятно, что в городе ребята хотят куда-то ходить, хотят чем-то заниматься, ребята хотят куда-то себя девать, и им нужна для этого информация, им нужно для этого спортивное оборудование. Поэтому в 2014 году, когда открылся центр «Спорт для всех», то, естественно, идей было много, выбор был большой, потому что площадок было много, и хотелось все это усовершенствовать, хотелось все это укомплектовать оборудованием, чтобы ребята действительно могли себя куда-то девать по вечерам с пользой, а не просто проводить время бесполезно и без толку, так сказать. Ну а спортивные объекты по городу должны быть в каждом микрорайоне, и тогда действительно молодежи будет интерес выйти из дома и сразу себя чем-то занять, не думая о том, что нужно добираться на центральный стадион, ехать куда-то, тратить свое время. А здесь все удобно, то есть ребята вышли, сразу же спортплощадка, и сразу же можно себя чем-то занять. И в 2015 году, когда центр «Спорт для всех» уже заработал по полной, когда мы определились, что конкретно мы хотим, в каком микрорайоне, мы увидели, что люди идут навстречу на наши мероприятия, и для этого нужно было просто больше спортивных объектов. Вот. И огромное спасибо Анатолию Павловичу за то, что он нам выделил землю под тренажерный майданчик на Черемушках. Вот с того все и началось. Когда мы установили тренажерную площадку, и все увидели, что это востребовано, что люди действительно пришли, каждый вечер было очень много людей на тренажерах, все занимались, все были довольны, и тогда мы поняли, что действительно вот такие тренажерные площадки, спортивные объекты нужно делать в каждом микрорайоне, для того, чтобы все-таки поддерживать здоровую нацию, поддерживать здоровье у наших молодых людей. До речи, центр «Спорт для всіх» приймає активну участь у будівництві нового парку «Молодіжний» у мікрорайоні Каштан. Вже скоро молодь зможе займатися фізичною активністю на сучасному та яскравому майданчику. До будівництва нового осередку спорту долучилися не лише юні мешканці нашого міста, а й ветерани праці, які прагнуть докласти свій внесок у розбудову нашого рідного міста Подільськ. Як зазначають працівники, ви, як і ваші колеги, приймали активну участь у розбудові кожного парку і кожного спортивного майданчика у нашому місті. Скажіть, чи пишаєтесь ви своєю працею? Ну, я відпрацював 35 років, 50 у мене робота. Зараз працюю директором шахматного клубу. Своє свободне час я виділяю спортивним площадкам. Перший строй, який мені прийшлося участвувати, ну, робили ми спортивний зал. В училище механизации. Здесь водопроводный. Сейчас здесь будем делать площадки в районе, считается, Каштана, железнодорожного клуба. Здесь мы поставим волейбольную площадку, а также спортивные для детей. Весь этот микрорайон здесь будет заниматься. А чи пишаєтесь ви тим, що саме ви доклали часточку своєї любові, сили для того, щоб створити такі надзвичайні майданчики? Да. Ну еще, если разобраться, вот на Черемушке спортивный городок, я своими руками, весь забор, это я все участвовал, все варили с бывшим председателем комитета физкультуры Смельченко Владимиром Юрьевичем. Да. Это первая площадка мини-футбольного поля с закрытым площадком. Мы делали все своими руками. Да. А также делали на Венгородке, возле девятиэтажки, и на третьем КП тоже все участвовали. Хоть я работаю в директоре шахматного клуба, но я всегда участвую в любых спортивных мероприятиях, в стройке. Да. И сегодня тоже здесь нахожусь и буду помогать строить все это благо нашего города. Щиро дякую вам за те, що, незважаючи на ваш вік, ви працюєте задля нас, подільчан, для того, щоб розбудовувати нове сучасне місто. Спасибі. Зараз ви приймаєте активну участь у розбудові нового парку у мікрорайоні Каштан. Скажіть, чи важко це працювати задля нас, подільчан, для того, щоб у нас були сучасні спортивні майданчики? Роботи важкої ніде немає. Робота завжди хороша і приємна. Але робиться це все для молодежі, щоб вони вели оздоровлюючи комплекс. Але якби вони за цим спорудженням трохи гляділи його, не ламали. От на першому КП, на третьому КП туди прийдеш, їх вже зобере там, нається стоку, що його не можна вбрати. Його сильно багато мусор. Вони не розуміють, вони заїжджають туди мотоциклами,
От, і починають хамити, ломати, то це ж, а мусиш іти ладити його тут. Скажіть, а взагалі як розпочинається ваш робочий день? Ну, робочий день починається з 8 утра і до 5 вечора, як обично все робочі робимо тут. Приходимо на роботу, начальник дає розпорядження, куди кому. От, і беремо своє знаряддя, йдемо на лісопеті, по нашій машині немає, не подали. От, на лісопеті ломики, лопати і їдемо туди копати ямки. От, сюди приїхали копати ямки. Все? Ось що починається робочий день. Як зазначає головний спеціаліст відділу фізичної культури та спорту, ми розбудовуємо майданчики для того, щоб кожна дитина могла прийти на майданчик, зайнятися активним способом життя або фізичною культурою, також для здоров'я збереження дітей і нашої нації, щоб кожна мати могла привезти своїх дітей і було де дитині позайматися спортом. Яскраві майданчики, веселі спортивні заходи, конкурси, естафети – усе це працівники спорту роблять власними руками задля нас, подільчан, для того, щоб кожен знайшов собі захоплення по душі. Юнаки, ви як представники молоді, що найбільше вам подобається на спортивному майданчику в мікрорайоні військового містечка? Мені подобається на площадці те, що є тренажери, тому що півтора року назад тут не було нічого. Тепер ми можемо з моєю командою тут займатися, грати у футбол, підтягувати свій скіл та проводити гарно свій час. Тобто раніше ви не знали, куди піти і де тренуватися, а тепер у вас є оновлений майданчик, на якому ви залюбки можете займатися будь-яким видом спорту, який вам подобається. Так, так. А що ви можете сказати? Що всі люди можуть приходити і займатися спортом і бути завжди в формі. Тобто на безкоштовній основі кожен може прийти і займатися, чим він захоче, так? Так. І усе це завдяки наполегливій роботі працівників відділу фізичної культури та спорту Подільської міської ради.